Вітаю! Це програма «Львів Арт» – простір, де про життя культурного Львова відомо усе та навіть більше. Сьогодні наш випуск про молодих і талановитих солістів студії «Львівська Фортуна» та вокальної студії «Ніка Мюзік» при Львівському державному палаці естетичного виховання учнівської молоді. Разом із керівником та продюсером відомою співачкою Русланою Калиною вони приготували цілий музичний хіт-парад прем'єр. Саме так вирішили розпочати новий творчий сезон. Насолодитися доробком юних талантів маєте нагоду просто зараз. Закінчились уроки, і дзвоник не дзвенить. Як дивно, що не чути, як школа гомонить. Спустошилися класи, і коридор мовчить. А за вікном хтось гучно канікули кричить. Канікули, канікули, зимові літні дні. Як легко на канікулах співається мені. Канікули, канікули, це знаєш я й ти. Що треба за канікули, хоч трішки підрости. Що треба за канікули, хоч трішки підрости. На вулиці потішна, сміється дітвора.
Канікули довкола і радості пора. Портфелика і ручку надовго відкладу. Я стільки у канікулах цікавого знайду. Канікули, канікули, зимові літні дні. Як легко на канікулах співається мені. Канікули, канікули, це знаєш я й ти. Що треба за канікули хоч трішки підрости. Летить на пино і змінові несе. А я тепер канікули люблю понад усе. Чекатиму терпляче до літа чи різдва, який мене зустріне вакація нова. Канікули, канікули, зимові літні дні. Як легко на канікулах співається мені. Канікули, канікули, це знаєш я й ти. Що треба за канікули хоч трішки підрости. Канікули, канікули, зимові літні дні. Як легко на канікулах співається мені. Канікули, канікули, це знаєш я й ти. Що треба за канікули хоч трішки підрости. Що треба за канікули хоч трішки підрости. Пісня пташкою летить. Ля, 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 ля.
веселися хоровод. Ля, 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 ля. Ля, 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 ля. Пісня пташкою летить. Ля, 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 ля. Ля, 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 ля. В серці музика дзвенить. Хрипли пісня на землю, злетіла з небес, більше з тих пір стало в світі чудес. Я тебе чекаю.
цьому році у нас дуже цікавий проект. Чим? Тим, що не тільки Львівська фортуна взяла участь, а також вокальна студія Ніка Мюзик. У нас дуже талановиті діти. Вони в цьому році себе проявили не тільки як співаки, а також як композитори. Свою мелодію «Дощу» написала Терлецька Роксоляна. А крім цього ще Софія Лазорко написала текст і музику до свого твору і стала автором ідеї режисури цього кліпу. Нам допомагала в режисурі також Орися Терлецька. Ми їй дуже вдячні, тому що було дуже цікаво працювати. Для кожної дитини вона знайшла підхід, і кожна дитина в своєму кліпі розкрилася якнайкраще. Дякуємо їй за це і дякую всім діточкам, які нас цього разу співали і писали музику. У сильного і вільного народу в старі віки осиву давнину з'явилася на світ мала дитина, красива, як калини цвіт гаю. Душа її могла, як птах, злетіти, і тих людей навчила говорити. Багато в світі, мов ти лиш моя єдина, така рідненька і така мрійлива. Співоча й сильна, вільна і безстрашна, відкрита світу, віддана й прекрасна. Пережила вона багато горя й мук, та все ж у нас її барвистий звук. Її плекали в щасті і стражданні, співали нею в горі і коханні, і в бійшли країну боронили, дітей своїх українцями зростили, і в болі й радості до неї пригортались, молилися, тужили і сміялись. Багато в світі, мов те лиш моя єдина, така рідненька і така мрійлива. Співоча й сильна, вільна і безстрашна, відкрита світу, віддана й прекрасна. Пережила вона багато горя й мук, та все ж у нас її барвистий звук. Шевченко Гень і Леся Українка, Франко Костенко, Рильський Гребінка, Марко Вовчок, Куліші Коцюбинський, Тютюник Стельмах, Ольжич і Старицький. Усі вони своєю рідною писали, усі по-своєму любов до неї проявляли, і для нащадків зберегли її красу. За це їм вдячність я безмежно піднесу. За всі казки, поеми, твори, вірші, думки, пісні, історії, слова, оцим синам і донькам України я вдячність і повагу віддала. Бо саме в них росте і квітне наша мова, хоча прийшла вже дуже довгий шлях. І квіткою тендітною, мов жінка українка, в наших серцях навік живе вона. І квіткою тендітною, мов жінка українка, в наших серцях навік живе вона. Пережила вона багато горя й мук, та все ж у нас її
На сьогодні це все. З вами була Любов Ступчук та програма «Львів Арт». Цілую, па-па!